Майже два місяці тому 40 хмельницьких спецпризначенців поїхали охороняти правопорядок у місто Вуглегірськ Донецької області. Під час виконання бойових завдань, на щастя, обійшлось без втрат. Загін спецпризначенців під звуки козацького маршу зустрічало керівництво, рідні та близькі. Добросовісно виконали свій службовий обов'язок. Не допустили ніяких надзвичайних подій серед особового складу. Залишилися всі живі-здорові. Відважні вояки ще не вірять, що їх оточують не кулеметні черги, а тепло і любов рідних. Адже більшість часу вони перебували у суворій дійсності. Дехто навіть під звуки канонад святкував день народження. Не обійшлося і без подарунків. Мені дружина волонтерами переслала посилку, фотографії, все наше життя, як ми будували його, все в фотографіях. І хоч зараз навколо все спокійно, хмельницькі бійці все ще згадують артобстріли і місцевих, які не завжди підтримували їх, але повсякчас могли розраховувати на українського солдата. От одяг, їжа, дитяче харчування, памперси, ліки біля 200 кілограм. Тобто це все було роздано для мирного населення, яке знаходилося в місті Вуглегірськ. Тут же і знайшли нових друзів. До нас прибився, ну, хоча як він, ми думали, що він сепаратистично настроєний, ну, наоборот, вийшло, що він чистий українець. Є у Рекса одна особливість. Він команди практично знає, але тільки по-російському. Ми говорили команди по-українському, він не розумів, а потім місні підказали, що там вже всі тренують собак, кошок на російській мові. Тепер, коли хмельницькі герої відчувають не холод зброї, а теплоту рідних сердець, можна подумати і про відпочинок. Будемо вдома разом проводити час. Синочок теж буде вдома в садочок, поки не будемо ходити. Всі разом будемо проводити час. Батьки, до батьків в гості поїдуть. Проте ненадовго, вже за два тижні знову у бій. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.